Ну що ж, друзі, рада я вас вітати. Сьогодні святять Пасхи, ковбаску і все решта. Але ви на каналі про здорове харчування. І я сьогодні хочу поділитися такими роздумами і відео, напевно, назву «Перевернутий світ». Чому перевернутий світ? Тому що в цей світ перевернутий з ніг на голову. І тут те, що нам кажуть, що це правда, насправді це брехня. Чому я так у цьому впевнена? Тому що я пробувала на собі. І коли та людина, яка не пробувала, живе в своєму світі ілюзій і намагається іншій людині показати те, з чого та інша людина вже вибралася, ну, виходить, що це просто повна нісенітниця. І ну, цій людині вже то ніяк не налазить на вуха, на голову, тому що це все невірно, так скажемо. Що я хочу сказати? Сьогодні мені батьки прислали з України великодній кошик. Я сама святити ходила, так, святила, їла м'ясо, сир, сметану, ковбасу, шинку. Перша сідала за стіл. Це було, тоді ти кричи на фоні, це було традицією, це було культом, це було звичкою. Але в один момент моя свідомість перевернулася, і те, що я зараз бачу, просто для мене шок. Я бачу, як бабусі, дідусі думають, що вони роблять страшне благо, зовсім не розуміючи, як функціонує людський організм, і намагаються розгодувати, загодувати своїх внучат, тим самим бажаючи їм здоров'я. Я дивлюся на людей, блогерів, які публічно кажуть, що вони хворі, в них виявлено шлунково-кишкову інфекцію, яка перекидується на горло. І їм кажуть, пийте антибіотики, бо там вже капець. Я бачу, чому це відбувається, у чому полягає причина, і її легко усунути. Але, єдине але в цьому всьому, це те, що людина мені не повірить, так як я колись могла не повірити, поки не буде готова і не буде розуміти, для чого. Саме тому мій канал для дуже серйозно змотивованих таких, знаєте, людей, не те, що борців проти системи чи борців за правду, борців за своє здоров'я. Я довго думала, як я можу, як я можу найбільш ефективно допомогти людям. І ключем до цього всього є харчування, тому що коли ви дізнаєтесь правду про харчування, ви і покликання знайдете, і в собі розберетеся, і сміливість у вас буде, і здоров'я у вас буде, і гроші у вас будуть, і впевненість у вас буде. Але це усього не буде без здоров'я. Бо коли людина хвора, ви знаєте, їй нічого не треба. Вона віддає останнє. Нею можна легко маніпулювати, можна легко їй вбити в голову будь-які істини. І ті люди, які шукають причину у всьому тільки не в харчуванні, таким чином шукають виправдання своїй слабкості, тому що вони не можуть. Це дуже важко позбутися поганої звички їсти ті продукти, які нас вбивають. Ті продукти, які ми несемо на Великдень. Як би це шокуюче і по-дурному не звучало, я така сама українка, я західної країни, з християнської побожної сім'ї, правильної сім'ї, не дуже багатої, правда, але я людина, яка хотіла вирватися і дізнатися правду, на пошуки якої штовхнули дитячі травми. Я людина правдива, справжня, яка поставила собі за мету ділитися своїм досвідом, аби людей, які готові, а тих, які не готові, то вони навіть і не підписані на мій канал, починати жити іншим життям. А таких людей є багато, які пробували на собі те, що я кажу, і які змінювали харчування, які змінювали життя, які відкриті правді.
Якщо ви хочете дізнатися правду про те, як побудований світ, Ава, ти там? Якщо ви хочете дізнатися правду, хто ви, якщо ви хочете вийти на новий рівень свідомості, ви не зможете цього всього зробити, якщо ви не поміняєте харчування. Тому що ви будете мати хату, машину, дітей, внуків, але рано чи пізно потрібно буде розплачуватись здоров'ям за те, що ви колись не послухали себе, не прийшли чи на мій курс, чи просто не дізналися і не почали це практикувати. Тому що результат вам дасть лише зміна харчування. Тому що ви почуєте, як душа, яка живе в вашому тілі, відчує, як тіло починає змінюватись, як тіло починає оживати, як тіло починає вставати з попелу, як тіло починає омолоджуватись, як тіло починають покидати паразити, які живуть в ньому, і яких ви годуєте кожного дня, і навіть не здогадуєтесь, що таке храм душі, оте тіло. Ви дізнаєтесь правду про світ, ви дізнаєтесь правду про все, що вас оточує. І ваше его буде в шоці від тої правди, тому що вам прийдеться признатися, що ви ціле життя жили в обмані, вас обманювали. Це важко буде. Мені було важко, коли я почала практикувати і дізналася, що мене ціле життя обманювали. Я була наївною овечкою. Я була в шоці. Мені було нелегко це пережити. Це було таке, якби другий раз я дістала удар, таку травму, після дитячої травми, яку я пропрацювала і одночасно дізнаюся ось це. Це подвійний удар. Але якщо у вас все добре, ви це, думаю, переживете, якщо ви підете до мене як до, ну, як до підтримки, яка вам буде це говорити, ну, не з неба я це вам говорю, я це пробувала. І ви бачите, наскільки я впевнено про це говорю. Мені вже не важливо, я, ну, повністю відкрита, я повністю стою на своєму, тому що і мене ніхто не зможе переконати. Тому що я вже дуже далеко в цьому. А тих, хто не пробував, не намагався, не хоче, його очікує такий самий кінець, як і 99% людей. Звісно, потрібно, як то кажуть, гармонія тіла і душі, але немає гармонії духовної такої, якщо ви маєте брудний кишківник, якщо ви харчуєтесь нездорово, якщо ви не знаєте про те, чому суть існування, як функціонує наше тіло, як нас обманюють на кожному кроці. Якщо ви це не дізнаєтесь цього, то буде важко. Це те, що перевертає всю свідомість, так? І з цього починається саморозвиток. Тому я знаю, що це нелегко. На це потрібен час. А ми нікуди не поспішаємо, тому що два кроки вперед, один назад. Не треба поспішати, я поспішала, а тепер йду повільніше. Те, що ви дізнаєтесь, воно не буде, тобто це не будуть сприймати 99% вашого оточення, якщо вони не прагнуть змін. І я зараз ця людина, яка вам на своєму прикладі показує, щоб ви мали приклад, так, щоб ви знали, що таке існує. Чому я не вживаю багато років? Вже зараз 5-7 років. М'яса, молока, сметани, сиру. Чому я це не вживаю? Чому це шкодить нам? Як це впливає на наш розум? Як це впливає на наше тіло? Як будь-яка їжа на нас впливає? Передивіться мої відео на моєму YouTube-каналі. Перед таким величезним курсом про мій шлях, щоб вам не було одразу шок такий страшний, я записала такий передступний курс. Плюс я все те, що я писала, все, що зі мною відбувалося, я записую в такій книзі, працюю зараз над нею.
щоб кожна людина могла доторкнутися до шляху реальної людини, шляху душі. Тому що нічого немає важливішого за наше здоров'я. Ми повинні бути відповідальні за наше здоров'я. Від цього все починається. Дякую вам за увагу. Бажаю вам світлого великого дня і нехай кожен день буде для вас свято. Не лише ось такі періоди. А кожен день має бути для вас свято. Кожна мить, кожна хвилина.